Друзі, ну що ж, після музичної паузи час поговорити про літературу. Юрій Матовищук з нами вже на скайп-зв'язку. Доброго ранку, Юрку, вітаємо тебе з Днем письменника. Доброго ранку, дорогі друзі. Ой, так, дійсно, я знаходжуся в культурному центрі Яловицьких. Це тепер моя робота в Ланівцях після роботи у файному ранку. Ну і дійсно, це не просто так здається. Дійсно, я вважаю, що це дуже по-європейському зроблений культурний центр, який за нещодавним опитуванням увійшов в десятку кращих культурних молодіжних ініціатив в громадах, зокрема в Україні. Того ми з того дуже тішимося, в принципі. Ірко, насправді в твоєму творчому доробку є багато книг, які ти сам переклав, які ти, зрештою, і написав твої збірки поезії. Але з чого все розпочиналося? І взагалі, що тебе сколихнуло, що тебе змотивувало, зрештою, почати писати, якщо пам'ятаєш ці давні-давні часи? Ну, чесно кажучи, я не почав писати там, як звучать всі біографії письменників, там з 3, з 9 років, умовно кажучи. Я почав писати дуже пізно. Умовно, я перший вірш написав наприкінці 10 класу. В мене відбулася одна дуже така трагічна в моєму особистому житті ситуація, коли в мене помер дідусь, мене це дуже сильно якось так сколихнуло, і тоді я не хотів ні з ким говорити, насправді. Я вирішив все, що я думаю, написати, і це вийшло віршем. Я не думав, що я там буду там особливо там що я буду письменником, що я буду писати. Але якось тоді просто мені здалося, що я можу сублімувати завдяки поезії. І це насправді дало той поштовх, що я почав цікавитися більше. Я багато читав, і потім я просто почав писати максимально дуже багато писати. В той період я міг, може, на рік написати там 200 віршів. Але перша книжка, яку видали, до речі, в Ланівцях, це була спільна збірка, яку я нікому не показую, мені за неї соромно, звісно, зараз, бо там дуже примітивні графоманські віршики мої, на мою думку, моїх колег ні. А от це була така колективна збірка 4 авторів, я, Василь Цибак, Оксана Собчук, я вже всіх навіть не пригадаю, але збірка називалася «Відчути небо», в мене там було 30 віршів, моя добірка віршів називалася «Прерії». Ну і це був такий, не знаю, показник, більше не знаю, там показати, що от дитина щось написала там для родичів, для батьків. В Ланівцях була презентація, навіть в Тернополі щось було. Але коли я з цією добіркою вступив в університет і прийшов на літературну студію 87, мене дуже сильно розкритикували, сказали, що це якесь графоманство, що це, ну, а я вже маю книжку, я прийшов, а вони ще ж нічого не мають, я собі думав, що я вже є письменником, так? Слухайте, Так, даруй, що перебив тебе. Тим не менше, це звучить як мотиваційна історія для письменників, так? Написати за рік велетенську купу віршів, прийти з доробком, почути в свою сторону, не знаю, чи шквал нищівної, чи просто такої конструктивної критики, і тим не менше не відмовитись, а ще більше, з ще більшим напором, ще більшими зусиллями почати писати. І на даний момент, скільки збірок, який твій доробок, за який тобі не соромно, і чим ти можеш насправді... Хоча я знаю, що ти скромний і завжди самокритичний, то тому чимось так аж пишатися ти ж не будеш, правда? Ну, я, чесно кажучи, до цього ставлюся дуже по-особливому, того, що, ну, зараз письменство – це не є чимось таким супер-вау. Це те саме, що будівельник, там, чи не знаю, філателіст, умовно кажучи. Кожен в своїй категорії працює. Ну, я вважаю, що на даний момент в мене 4 поетичних книжки. Хоча виходило більше, але з них виходили перевидання віршів. Я не можу, ну, моє моральне право не дозволяє мені казати, що, наприклад, там в мене умовно 7 книжок, того, що це були перевидання. Були перевидання одних тих самих віршів, просто, ну, люди чомусь хотіли читати це, і це мало попит, і я продовжував, власне, ну, перевидавати, видавці перевидавали, заробляли на цьому гроші. Але скажу, що першу свою книжку я видав за свій власний особисту свою книжку. Я видав за свій власний кошт. Це було в 2011 році. Книжка називалася «Прототип». І на цю книжку я працював майже 4 місяці в Києві на Дарницькому мості перфораторником. Заробив тоді, купив нетбук, на якому писати вірші. Та, і власне видав тоді книжку. Мене помітили.
Книжка розійшлася тиражем в 300 примірників, але, до речі, в мене один примірник десь вдома завалявся, напевно, що. Тобто, ну, їх немає, і вже наступні книжки фінансували видавці, вони вже на цьому заробляли. Тобто, я про себе заявив, я думаю, що це правильний, нормальний шлях, коли ти там не прийшов там світ, кажеш, що ти там молодий поет, і ти, тобі світ щось винен. Доведи, що це комусь потрібно, так. І тоді, ну, і хай видавці, не знаю, вкладають, я от... Маю прихопити собі от крайню книжку, яка називається «Іній». Вона така, в Львові мені її видали, вона така дуже хендмейдівська, тут якісь там всякі такі висяки, умовно. Ну, вона, чим вона мені дуже подобається, це такий артбук, вона зроблена абсолютно руками, ну, тобто тут фактично вона шита вручну, це такий хендмейдівська така книжка, артбук, такий варіант. Вона мені дуже подобається, я думаю, що зараз поетичні книжки мають видаватися таким чином, щоб це було не тільки текстуально добре, але і ну, добре зроблено, власне, з такої предметної точки зору, щоб цю книжку хотілося, ну, хотілося мати в себе в бібліотеці, а не просто там, не знаю, надрукувати на ризографі чи на якомусь там поганому принтері і роздавати. Це вже позавчорашній день, тому що, ну, все йде вперед. Юрку, це книгу, крайню книжку Іній презентував на форумі видавців минулого року. Я знаю, що ця книга – це, власне, результат такої творчої колаборації, тому що саме ти займався текстами, так, а створенням самого артбука займалися інші люди. Розкажи трішечки про цю колаборацію. І чи була вже презентація цієї книжки у Тернополі? Ну, ти ж знаєш, що не була, тому що, дякую, що ти, Іра, була в Львові на презентації цієї книжки. Чесно кажучи, я думав, що в Львові ніхто не прийде, але прийшло дуже багато людей. Якось так сталося, що всім цієї книжки треба. Але потім сталося, ну, ми працюємо з цією книжкою, є така творча, власне, майстерня у Львові, яка називається «Рух атоми твоїми руками», або «Рух атомів». І фактично от вони мені запропонували зробити цю книжку, і я погодився, я сказав, просто дав тексти, кажу, робі, що хочете, не знаю, там, я абсолютно не втручався в цю їхню роботу. Вони мені просто вислали вже перший примірник, мені це надзвичайно сподобалось. До речі, вона ще має таку візуальну сторону, є спеціальний додаток, який наводиш на обкладинку, і обкладинка починає рухатися. Ну, хлопці надзвичайно великі молодці, це, до речі, видали півроку тому, але зараз тільки її будуть хлопці займатися промоцією, бо нарешті додрукували примірники, і зараз ми готуємо великий промотур цієї книжки. Ну, як великий? Думаю, 5 міст, умовно кажучи, десь буде, західної України, я так вважаю, що ми зробимо такі презентації. Ну, і на фестивалі «Ї» ця книжка буде. Ми, до речі, розіграли її на фестивалі «Ї», і знову ж таки, мені було дуже дивно, що багато хто хотів цієї книжки, бо я особисто, ну, для мене письменство – це якийсь такий, ну, третя, четверта така моя галузь, якій я займаюся в своєму житті. Перше, це все ж таки культурний менеджмент, але я бачу, що, ну, люди хочуть цього, і я вже, в принципі, це мене так змотивувало писати далі, і в мене навіть є вже дописана наступна книжка, і є думки поетичні, є думки стосовно ще однієї книжки, яка би повторювала концепцію цієї, з новими абсолютно віршами, ну, я її буду писати десь, думаю, рік-два. Але я вже придумав назву, і вона мене так дуже по-позитивному пре, умовно кажучи, та, дуже тішить того, це так мене мотивує. Ну, і думаю, що я зрештою напишу роман того, що вже прописав структуру роману, і надіюся, що можливо, колись ви про мене почуєте, про прозаїка того, що, здається, я дозрів. Ну, там, Жадан, Андрухович написали свої романи в 30 років, мені 28, скоро буде 29, може якраз до 30-ки напишу. Може, воно не вийде, але щось я відчуваю. Ну, я думаю, що я не надто вірю в те, що коли там молоді автори там по 20 років можуть написати роман. Ну, тобто, треба якийсь певний досвід. І це якраз така дорога, коли ти починаєш в поезії, там пишеш якісь маленькі прозові форми, там есеї, а потім вже можна замахнутися на якусь велику прозову форму. То надіюся, що це мені вдасться.
Якщо буде час, звісно, бо зараз його катастрофічно мало, але я надіюся, що все встигнемо. Юрко, попри те, що в тебе катастрофічно мало часу, глядачі і постійні дописувачі «Файного ранку» у Фейсбуку вже засумували за твоєю постійною культовою рубрикою «Файного ранку» прочитати. Оскільки ти через постійну зайнятість не можеш для нас її, на жаль, знімати, порекомендуй, можливо, одну або топ-3, як ми любимо завжди питати в наших гостей, книг, які ти прочитав останнім часом, які тебе сколихнули. Ну, я, до речі, от беру зараз телефон і відкриваю список своїх книжок, бо їх вже, я за цей рік вже прочитав, як виявляється, 15 книжок. До речі, читати я по ночах маю час. І хочу порекомендувати книжку Петера Гандке, яка називається «Страх воротаря перед пенальті». Це, до речі, лауреат минулорічної Нобелівської премії. Її не можна знайти в паперовому вигляді, в українському перекладі, але вона є доступна онлайн, її можна, власне, надибати, скачати і таким чином прочитати. Дуже я зараз захопився, власне, книжками, дочитую серію книжок про Івана Карповича «Підіпригору». Це книжка, яку написав Владислав Івченко, і дуже рекомендую усім читачам, тому що наступного року телеканал ICTV знімає повнометражний всеукраїнський серіал про перший том цих пригод. Це така дуже класна, власне, історія про детектива, сищика імперії на початку 20-го століття. Така дуже цікава, авантюрна. Те, чого не вистачало українській літературі, українському кінематографу. І також зараз, зокрема, читаю книжку Сергія Синюка, яка називається «Ескізи до творчого портрета Уласа Самчука». Нагадую, що Улас Самчук один з небагатьох, власне, Уласа Самчука і Василя Стуса намагалися висувати на Нобелівську премію. Ми знаємо, що українці не отримували ще наразі Нобелівської премії з літератури, але принаймні Самчука і Стуса висували на цю премію або намагалися висувати. І мені здається, що Самчук, це, до речі, власне, вихід із Тернопільщини, він є недооціненим серед наших читачів. Зараз вже декілька років в Шумську відбувається фестиваль на «Білому коні», власне, який Сергій Синюк заснував. То я, в принципі, ангажую усіх тернополян, усіх патріотів нашої області підтримувати своє, підтримувати українське, підтримувати обласне. Того, що це є дуже важливо. Так? Я відчуваю, що ми часто недооцінюємо своїх авторів, а це є надзвичайно важливо і круто. Юрку, ще буквально маємо 2 хвилинки на розмову, але ще заангажуй і змотивуй глядачів «Файного ранку», глядачів Тернопільщини. Що цікавого репрезентуватиме мистецький фестиваль «Ї» цьогоріч? Чи можеш вже відкрити певні секретики? Та, звісно, чесно кажучи, цього року ми зіткнулися з проблемою того, кого в нас не буде. Ми вже навіть хотіли робити такий антианонс того, що через, власне, інші фестивалі за кордоном до нас не приїде Сергій Жадан, Оксана Забужко, Іван Пайдак, Максим Кідрук, але... У нас є дуже багато авторів, які або вперше, або дуже давно не були на фестивалі. І ми зараз вже, зокрема, оголосили участь Ірени Карпи. Ми зараз на прямому зв'язку з дуже крутими письменниками. Тарас Прохасько, лауреат цьогорічної Шевченківської премії. Дякую вам. Того обов'язково приходьте на фестиваль, їй все буде круто. Ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, що з нами на скайп-зв'язку був Юрко Мотивощук. Тебе, Юрку, ще раз вітаємо з Днем письменника. І що можна побажати творчій людині? Багато-багато натхнення, і нехай воно все ж таки перевтілюється в щось паперове, так, друковане, так, і нехай в тебе вистачає часу на усі твої різноманітні роботи. Юрій Мотивощук, дякуємо і залишайся таким міцним і твердим вперед. І хай завжди оцінюєш, щоб не було більше такого, що люди, які роблять такий вклад в розвиток країни, були неоціненні. Файного ранку і файний ранок завжди в моєму серці. Дуже дякую, що поспілкувалися. Всіх вас дуже люблю, і глядачів, і цю бомбезну круту групу, яка робить файний ранок. Надзвичайно вам дякую і гарного дня. Дякуємо, Юр.